В Тернополі на проспекті Злуки 8 демонтували незаконно встановлену огорожу. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Тернопільської міської ради на вимогу мешканців. 7 червня тернополяни перекрили рух транспорту проїжджою частиною проспекту Злуки, що з'єднує масив Сонячний з центральною частиною міста і якою курсує майже 75% громадського транспорту. Акцію протесту влаштували мешканці 8 будинків з вулиці Галицької у зв'язку з тим, що жителі будинку на проспекті Злуки 8 перекрили бетонними блоками прохід до зупинки громадського транспорту. Цей прохід був споконвіку. Якщо ми подивимося туди, он є другий прохід між домами, між третій прохід між домами. Фактично мешканцям будинків Галицька 43, 41, 39, 37, Галицька 52, Галицька 54, Галицька 56. Галицька 45 і вулиця Ломоносова, цей прохід був заборонений. Тепер діти, виходить, що повинні це все обходити, причому часом йдуть і до школи, і ще кудись по цій дорозі. Тут не облаштовано ні з одного боку тротуар, ні з другого боку. Тому що це, наскільки земля зрозуміло, так виділена в оренду земельну ділянку СДБ, це теж якась приватна територія, ну, там є приватна хата. Пізніше десь звернулися, що зробити компромісне рішення, відкрити прохід. Мешканці і ОСББ з Луки 8 на відріз від цих речей відмовились. За словами працівників патрульної поліції Тернополя, на місці події охорону громадського порядку забезпечували 4 екіпажі. Загострення конфлікту між мешканцями вони не допустили. Однак владнати проблему і звільнити проїзд для транспорту їм так і не вдалося. На місце події виїхав міський голова Тернополя Сергій Надал. Він зустрівся з людьми і запевнив, що їхню вимогу буде виконано. Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Тернопільської міської ради, який і прийняв відповідне рішення. Сьогодні було прийнято рішення про демонтаж незаконної огорожі, яка перешкоджає спільному проходу. На сьогоднішній роботи вже всі виконані. Незаконне огородження, яке мішало пільному проходу, зрізане. Тобто те, що ми обіцяли людям, то ця робота є проведеною. Більше того, це вже не перший випадок, коли подібне стається в Тернополі, коли мешканці окремих будинків, після того, коли в них проводять якісь ремонтні роботи, облаштовують до такої майданчики, намагаються себе ізолювати від сусідніх будинків, що є, в принципі, неправильно, тому що це є території загального користування, спільного користування. Тому, враховуючи цю ситуацію, на чергову сесію міської ради буде вноситися рішення доповнити правила благоустрою окремим пунктом, де заборонити будівництво заборів, а рекомендувати встановити лише декоративні огорожі, які можуть тільки нести якусь певну декоративну цінність чи слугувати як прикрасу.